стружку, що ми настругали з воску, так, ми його опускаємо в теплу водичку. Коли віск опускаємо в водичку, він відразу стає м'ягенький. Майстриня Ірина Кухар виготовляє великодню свічку разом з дітьми, які відвідують гурток декоративно-ужиткового мистецтва. Роблять це в укритті Здолбунівського центру культури та дозвілля. Жінка розповідає, щоб віск розтопився, потрібно нагріти воду до 40 градусів Цельсію. Розминаємо наш віск еластичний. Нам потрібно підготувати гніт. Це ниточка, ось така подвійна, яка провощена воском. Вкладаємо ниточку посерединці і отак зліплюємо, як вареник. Сам віск зліплюється. Участь із виготовлення свічки беруть 10 дітей віком до 12 років. Одна з них – 9-річна Катерина Адамчук. Дівчинка приїхала на заняття із села Урвена, що поблизу Здолбунова. Я роблю мамі свічку на Великдень. А легко дітиться? Ні. А що складно в лісі? Вона розкладається. Перший раз ми прийшли на заняття, на мастер-клас. Дізналися випадково. Моя думка, цікава дітям. Чому? Тому що їм є чим зайнятися, а не більше сидіти в телефонах. Якщо доньці сподобається, то будемо займатися, пробувати вдома, ліпити свічку, робити. Візьмемо свічку, яку донька робить. Підемо на Великдень святити Пасху. Заняття для дітей проходять двічі на тиждень з липня 2022 року. Навчають їх малювати, вишивати та плести вироби з лози. Керівниця гуртка ремесло Ірина Кухар каже, вперше показувала, як зробити свічку старовинним методом. В час війни, кажуть, народні ремесла не на часі взагалі культура, але це найголовніше, тому що нам потрібно, навіть ми сьогодні в укритті, але ми передаємо це вміння діткам, щоб вони навчилися і передали потім майбутньому поколінню. Навчають дітей безоплатно. Гроші на матеріали отримали з гранту, зазначає директорка Здолбунівського центру культури та дозвілля Валентина Теребійчук. Для того, щоб гурток повноцінно працював, Здолбунівський центр культури та дозвілля спільно з громадською організацією «Жінки в громаді» виграли грант «Добре бути разом», який фінансується Європейським Союзом. Такий гурток, щоб діти бачили, що це відроджується, що це зберігається, ці ремесла, які є саме в нашому краї, в нашій громаді. Це дуже багато цікавого. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.